OMTV.ua про головне. Следующий шаг, очевидно, это поставка на Украину тактического ядерного оружия. Ну, то есть красных линий больше действительно не существует. Військово-морські сили України показали тренування з висадки морської піхоти на необладнане узбережжя Чорного моря з використанням переданих фінами швидкісних десантних катерів проекту УІСКО. Штаб-квартири Альянса начали розробляти многочисленні сухопутні коридори для американських військ і бронетехніки на случай большої наземної війни з Росією. Група десанту у бойовій викладці передислокувалися з одного узбережжя на інше, відпрацьовуючи прийоми складного маневрування, уникаючи умовних ворожих обстрілів, паралельно здійснюючи обхід потенційно небезпечних ділянок, зазначили у прес-службі ВМС. Як кажуть військовослужбовці, отримані катери – потужні, швидкохідні та настільки маневрені, що можуть на місці розвертатися на 180 градусів і, що головне, можуть легко ходити по мілководдю. Відпрацьовували заняття з морської десантної підготовки. Навчальні питання – це посадка адміністративним способом на катер, перехід морем, маневрування, побудова бойових порядків, а також висадка морського десанту на необладнане узбережжя і заняття плацдарму, ну і подальші тактичні дії. Швидкість та маневреність цих катерів оцінили учасники навчань. На місці можна зупинитися, можна розвернутися на 180 прямо от в одній точці. Спокійно проходить мілину, йому вистачає його осадки зайти в неглибокі місця. На практиці це дуже важливо. Тарас разом зі своєю групою виконує навчальні завдання. Каже, тренуються постійно. Катера чудові, в них є доволі потужна швидкість, вони маневрені, що дозволяє їх використовувати в різних сферах і операціях. Зараз екіпажі у контрольний раз злагоджуються і взаємодіють. За легендою, потрібно було перекинути групу десанту в бойовій викладці з одного узбережжя на інше, виконуючи маневрування і уникаючи ворожих обстрілів. Паралельно здійснюючи обхід потенційно небезпечних ділянок, катери та їх екіпажі відпрацьовували перегрупування, прийоми складного маневрування, спільні дії в морі. Наша основна задача – це допомога піхоті добратися до свого місця, до місця бойових дій або до місця дислокації. Виконувати постійне маневрування, бо якщо катер не маневрує, він як мішень становиться. У фіналі навчань десантники здійснили висадку на необладнане узбережжя, щоб виконати поставлене завдання. Підготовки військовослужбовців нам потрібно вивчати дії на малих десантних катерах, тому що в нашому найближчому, дай Бог, майбутньому перспективи для звільнення Автономної Республіки Крим, і нам знадобляться військовослужбовці, які вміють працювати на малих десантних катерах, ну і на великих, дай Боже. Все пройшло успішно, десант молодці, хлопці-морпіхи зразу зайняли оборону. Я не можу сказати, що важко. Це наша робота, ми працюємо просто. Це наша робота і все. Понад 516 тисяч окупантів вже знешкодили Збройні сили України, повідомляє про втрати ворога Генеральний штаб. А за минулу добу вони такі – особовий склад 1080 окупантів. По техніці за добу знищено 6 ворожих танків, 2 десятки бойових броньованих машин, а по артилерійських системах – аж 64. А 2 засоби протиповітряної оборони. По небу втрати такі: 40 ворожих безпілотників і 1 ворожа крилата ракета. Також 1 корабель знищили сили оборони, 56 автомобілів і автоцистерн і 8 одиниць спецтехніки. Гучно в тимчасово окупованому Луганську. Мережі ширяться відео прильотів. Після потужного спалаху над містом здіймається ще й хмара диму. Росіяни стверджують, що нібито Луганськ атакували понад півдесятка ракет «Атакамс». Більшість із них традиційно нібито збила російська ПВО. Суки, опять в'єбали. Ну, походу, збили, блядь, її, нахуй. 2 ракети, блядь. Опять по Луганську, хуярят, пи***.
Сполучені Штати Америки оголосили новий пакет допомоги Україні. Це 225 мільйонів доларів. Американський президент зустрівся з президентом Володимиром Зеленським. Тим часом Франція передасть Україні винищувачі четвертого покоління «Міраж-2000». Таку ініціативу озвучив президент Франції Еммануель Макрон. А зараз в Парижі перебуває український лідер. А він виступив перед національними зборами в парламенті країни, де закликав не припиняти підтримувати Україну в її боротьбі з агресором. Подробиці цього візиту ми розпитаємо у Михайла Прудника, політолога і керівника міжнародного відділу служби новин П'ятого каналу. Михайле, вітаю. А що відомо вже про якісь попередні підсумки зустрічі Джо Байдена і Володимира Зеленського? Насправді, зустрівся Володимир Зеленський з американським президентом Джо Байденом. На цій зустрічі були присутні також держсекретар США Ентоні Блінкен та міністр оборони США Ллойд Остін. Попередньо американський президент оголосив про виділення допомоги 225 мільйонів доларів. Це позаплановий транш допомоги, який виділяють Сполучені Штати. До нього війдуть протитанкові системи «Джавелін», зенітні комплекси «Стінгер», також снаряди до систем протиповітряної оборони, гаубиці 155-го міліметра, бронетранспортери та катери. Ну і водночас американський президент Джо Байден наголосив, що він будуть підтримувати Сполучені Штати Україну стільки, скільки буде потрібно. Ну і за словами представниці Білого Дому, яка була присутня на зустрічі, американський президент вибачився за кількамісячну затримку, адже пам'ятаємо, що через те, що Конгрес не міг кілька місяців ухвалити пакет допомоги для України, то ця допомога затрималася, і Україна фактично опинилася без необхідної зброї і без необхідних снарядів для систем ППО. Так от, Джо Байден вибачився за цю кількамісячну затримку і заявив, що Сполучені Штати далі в грі, ми з вами будемо підтримувати і далі і будемо надавати ще більше допомоги. А які тези виступу Володимира Зеленського у французькому парламенті? Бачили, що навіть говорив французькою і аплодували йому при цьому стоячи. Насправді дуже насичений день у Володимира Зеленського, і він сьогодні почався саме виступами національних зборах Франції. Він наголосив, що зараз Україна бореться власне не лише за свою незалежність, а за незалежність і свободу всієї Європи, адже російський диктатор не збирається зупинятися на Україні, його апетити постійно ростуть. Ну і Володимир Зеленський, на його думку, сказав, якими жертвами можуть бути наступними жертвами Володимира Путіна. Це, безсумнівно, балтійські країни, ймовірно, Польща та Балкани. І це лише те, що зараз планує Володимир Путін. Давайте почуємо українського президента. Я дякую вам за це. Я дякую вам за історичну підтримку, за далекоглядність. Дякую за підтримку нашого руху до членства в Євросоюзі та за розуміння того, що східний кордон НАТО не може перериватися сірою зоною, залишеною за межами Альянсу України. І саме в Україні ключ до безпеки усієї Європи. Бо без контролю над Україною Росії доведеться стати звичайною національною державою, а не колоніальною імперією, яка постійно шукає, кого вполювати і в Європі, і в Азії, і в Африці. Je vous remercie d'être à nos côtés pour défendre la vie. Начало будуть наносити удари акуратно. Или, как уже сказал официально координатор Белого дома Кирби, по командным пунктам, по узлам связи и складам с боеприпасами. Как только мы ответим, а мы, конечно, ответим, НАТО и Пентагон, вероятно, переключатся на новые цели, которые тоже обязательно назовут легитимными.